Добрий вечір, 20:00, час новин на АТР. Це Заман. Сьогодні 30 жовтня, 1341-й день анексії Криму. В студії Ескендер Меметов. На Прикарпатті повалені десятки дерев. Травмований 8-річний хлопчик. Карпати засипає снігом, у горах дме сильний вітер. Знеструмлені майже 400 сіл. Негода вирує у Західній Україні. Другу добу рятувальники розбирають наслідки буревію, що прийшов з Європи. Про все це детальніше далі. Негода, що розпочалася напередодні, триває й досі, наробила лиха у 10 областях країни, зокрема західних. На Прикарпатті через шквальний вітер дерево впало на дитину. 8-річного хлопця шпиталізували у важкому стані. У лікарні він вже пройшов курс інтенсивної терапії. Множинні переломи кісток тазу та лівого стегна. Стан дитини був важкий, такий, що вимагав лікування в спеціалізованій дитячій лікарні. Він зараз при свідомості, він свідомості не втрачав. Планується оперативне лікування цього, в першу чергу, переломаного стегна. Скуйовджені металеві паркани, дерева, що повиривало з корінням, обірвані електродроти. Рятувальники Івано-Франківську ліквідують наслідки негоди. Станом на 9 годину ранку, внаслідок ускладнення погодних умов, спостерігалось відключення населених пунктів. Без електропостачання залишилось 13 населених пунктів повністю, 33 частково. Проїзд Вишківський та Яблуницький перевали знаходяться у проїжджому стані. Швидкість вітру на Прикарпатті сягнула 20 метрів на секунду. Найбільший вітер вирував уже на високогір'ї Карпат – 40 метрів на секунду. Українці охоче поширюють аматорські відео у мережі з засніжених Карпат. Загалом через негоду в Україні знеструмлені майже 390 сіл, повідомляють МНСники. Найбільше зачепило Львівщину. 129 населених пунктів залишилися без світла. Тому закликаємо водіїв бути уважними, оскільки повітряна погода збережеться, і не ставте автомобілі під деревами, під рекламними щитами. Наразі синоптики не дають втішних прогнозів. Негода в Україні збережеться. Зокрема, ще добу очікується шквальний вітер, дощ та ожеледиця. Реана Алієва, Заман, АТР. З початком листопада в Україні вітер послабний, очікується підвищення температури повітря. Тим часом кримські синоптики обіцяють сніг на півострові. Найближчим часом в горах Криму випаде перший сніг, а в степових і передгірних районах – дощ зі снігом. Українська негода – це відголоски буревію Гервард, який вже забрав життя 6 людей у Центральній Європі. У Чехії і Польщі жертвами повалених дерев стали 4 людей, ще 2 загинули в Німеччині. Про наслідки негоди далі у нашому огляді. Щонайменше 2 загинули у Чехії. На людей впали дерева, їх завалив штурмовий вітер. Напередодні швидкість вітру сягала 180 км на годину. Сотні тисяч жителів залишилися без електрики. На дорогах хаос. Через негоду навіть зачинили популярний празький зоопарк. Через шторм Гервард вийшла з берегів річка Ельба у Німеччині. Увесь центр Гамбурга затоплений. Усього в Україні загинули 2. На 1 людину впало дерево, ще 1 чоловік потонув у річці у Нижній Саксонії. Кілька жителів травмовані. Зокрема, у Берліні на людей впали рештування. Там, а також у кількох інших північних землях порушено роботу залізниці. Deutsche Bahn навіть відкрила стаціонарні вагони для мандрівників, які застрягли в дорозі. Близько 300 тисяч людей залишилися без електрики у регіоні Нова Англія у США. Там вночі теж панувала негода. По всьому регіону штормовий вітер повалив дерева і порвав електричні лінії. Пориви вітру перевищували 100 км на годину. Нині шторм просувається з півночі регіону на південь. Ситуацію з правами людини в окупованому Криму обговорив виконавчий комітет Всесвітнього конгресу кримських татар. Засідання пройшло у Києві. Уперше за 3 роки в ньому взяли участь звільнені бранці Кремля Ахтем Чийгоз та Ільмі Умеров. Детальніше у сюжеті. Приїзду звільнених Ільмі Умерова та Ахтема Чийгоза тут чекали найбільше. За цим столом їх не було більше 3 років. І сьогодні вони нарешті серед своїх.
Усміхнений, а головне вільний, Ахтем Чийгоз впевнений, його боротьба тільки починається. Обіцяє, повернеться до рідного Криму попри все. Все знают, что если я сказал, я все равно поеду. Поэтому для меня там сегодня или завтра это не принципиально. Сейчас нужно активным быть. Еще более активным, чем в обычное время. И еще более мужественным, чем в обычное время. В окупованому Криму Диляра Ханум не пропустила жодного судового засідання у справах Чийгоза та Умерова. Переконана, що їхнє звільнення дає надію всьому кримсько-татарському народові. Это вселяет надежду в людей. Надежду в то, что на самом деле наш народ не одинок, и что у нас есть сила, которая за нами стоит, что они нас защитят и не бросят. На засідання виконкому Конгресу лідер кримських татар Мустафа Джемілєв приїхав одразу після зустрічі із спецпредставником Держдепу США по Україні Куртом Волкером. Каже, американський представник порадив Ільмі Умерову та Ахтему Чийгозу відвідувати якомога більше країн і розповідати про нелюдські умови в окупованому Росією Криму. Запрошення в США колишні бранці Кремля вже отримали. Волкер сам очень рекомендовал и Ильме Умерову, и Ахтему Чийгозу совершать больше путешествий, визитов. В первую очередь он пригласил, чтобы они посетили Соединенные Штаты. Вторым, он считает, что они должны посетить Германию. Ну, Германию, наверное, мы Ильме Умерову пошлем в первую очередь для лечения. Одна з головних тем нинішнього засідання – це автономія кримських татар. Президент Конгресу, голова Меджлісу Рефат Чубаров запевняє, робота щодо змін в Конституцію на фінішній прямій. А ще зазначає, цьогоріч святкувати 100-ту річницю зібрання Курултаю кримсько-татарського народу будуть на найвищому державному рівні. Законодательное оформление этого статуса необходимо делать до того, как Крым будет деоккупирован. И впервые вообще эти мероприятия будут проводиться на государственном уровне. У нас предполагается и планируется, и уже объявлено, принято решение о проведении торжественного заседания в Верховной Раді України. Лише місце Ірвіна Ібрагімова залишається порожнім. Торік у Криму члена Світового конгресу кримських татар викрали люди у формі російських ДПСників. Досі його доля залишається невідомою. Дарина Іванютенко, Ельдар Ісматов, Асан Емінов, Заман, АТР. З нагоди 94-ї річниці Турецької Республіки посольство країни в Україні організувало урочистий прийом. На захід запрошені українські дипломати, депутати, члени Меджлісу, зокрема, звільнені минулого тижня Ільмі Умеров та Ахтем Чийгоз. Серед запрошених і наша Ільвіна Сейдбулаєва. Вона наживо з нами, дізнаємося в неї подробиці. Ільвіно, тобі слово. Захід щодо святкування 94-ї річниці Республіки Туреччина розпочалася. На цей захід прийшли понад 500 людей, серед них посли, міністри та дипломати, які зареєстровані в Україні, а також є і депутати, і чиновники. Кожну людину, кожного гостя посол зустрічав особисто з дружиною. Урочистий захід розпочався з гімнів Туреччини та України. Посол привітав всіх та привітав нещодавно звільнених політв'язнів Кремля Ільмі Умерова та Ахтема Чийгоза і розказав про дружні відносини між Туреччиною та Україною. Також на заході присутній і лідер кримських татар Мустафа Джемілєв та голова Меджлісу Рефат Чубаров. Також присутні і нещодавно звільнені політв'язні Кремля і Ільмі Умеров, і Ахтем Чийгоз, і адвокат Ніколай Полозов. Зараз біля нас знаходиться Ахтемага, які ведуться наразі роботи щодо звільнення інших політв'язнів? Как только я приземлился, мы с Умеровым приземлились на земле Турции, и сразу с первых встреч, зная о том, что оставшиеся заключенные живут с надеждой, а с нашим вызволением эти надежды укрепились, что страна их не забудет, Украина не забудет их. И с первых же переговоров я стал озвучивать эту проблему. В частности, на встрече с президентом Эрдоганом я сказал о необходимости
и символичности, если в процесс освобождения Сенцова вновь вмешается Эрдоган. Он сказал, что будет над этим работать, а учитывая, что как Украина и Россия и Турция взаимодействуя решили эти вопросы, у меня есть уверенность, что Сенцов тоже скоро будет на свободе. Сегодня мы с Николаем были на встрече с Лутковской, поднимали эту работу и предложили ряд конкретных шагов для того, чтобы активизировать этот процесс. А какие шаги будут? Но, безусловно, речь идет о том, что обществу и государству необходимо все-таки уже, наконец, собраться и сформировать структуру, которая будет действительно заниматься высвобождением политзаключенных, чтобы это не было в разнобой, чтобы это не было на коленке, чтобы консолидировать усилия и правозащитников, и общественных организаций, и государства. Дуже дякую. Ми продовжимо знаходитися тут та вже більш докладніше розповімо у наступних випусках. Заман. Студія. Дякуємо. Це була Ельвіна Сідбулаєва. Вона перебуває у посольстві Туреччини в Україні, де відбувається урочистий прийом з нагоди 94-ї річниці незалежності країни. Народними гуляннями, парадами, флешмобами та концертами турки відсвяткували одне з найулюбленіших свят країни – День Республіки. Далі у нашому сюжеті. Найгучніше відзначили 94-ту річницю Дня Республіки в Анкарі. Процесія на чолі з президентом країни поклала вінки до мавзолея головного героя новітньої турецької історії Мустафи Кемаля Ататюрка. Президент країни Реджеп Таїп Ердоган привітав зі святом усіх турків, зокрема і тих, що проживають за кордоном. Усі глобальні та регіональні сценарії проти Туреччини виявились невдалими. Я переконаний, наша республіка буде грати визначну роль у майбутній чверть чи навіть півстоліття. Адже Туреччина з її багатовіковим досвідом є прикладом для інших держав. Червоний стяг із напівмісяцем та зіркою – традиційно найголовніший атрибут свята. Прапори вивісили з вікон не тільки офіційних закладів, а й усіх осель в країні. Багатометрові стяги несли на маршах по всій Туреччині та цілували національний символ країни. Незвично відсвяткували День Республіки у місті Мула. Там водолази влаштували своєрідний танок із турецькими прапорами під водою. У Стамбулі кількасот байкерів проїхалися містом із національними прапорами. А в Бурсі учні коледжу виклали гігантський портрет Мустафи Кемаля Ататюрка різнокольоровими склянками. А у дитячих садочках маленькі турки долонями намалювали портрет Ататюрка. Мустафа Кемаль Ататюрк став засновником сучасної турецької держави і першим обраним президентом нової Туреччини. Після поразки Османської імперії у Другій світовій війні він очолив рух за незалежність Туреччини, домігся ліквідації окупаційного режиму і створення сучасної Турецької республіки. За його керівництва Туреччина стала світською державою, перейшла на латину, а жінки отримали право голосу. Для більшості турків Мустафа Кемаль Ататюрк і досі один із головних національних героїв. Олена Шустова, Заман, АТР. Лобіювання інтересів Януковича і змова проти Сполучених Штатів Америки. Екс-голові передвиборчого штабу Дональда Трампа Полу Манафорту і його давньому діловому партнеру Ріку Гейтсу висунули обвинувачення за 12 пунктами. Вони є у заяві Міністерства юстиції Сполучених Штатів Америки. У тексті вказується, що він приховав від американської влади свою роботу на українську політичну силу партії регіонів та отриману за неї оплату. За документом з 2006 по 2016 роки Манафорт і Гейтс заробили десятки мільйонів доларів через американські та іноземні компанії. Манафорта також звинувачують у лобіюванні інтересів Януковича у Сполучених Штатах Америки. Обвинувачення серед іншого вимагає конфіскації майна Манафорта та його партнера Гейтса, включаючи 4 об'єкти нерухомості у Нью-Йорку та Вірджинії. Манафорт вже здався правоохоронцям. Він з адвокатом зайшов до офісу ФБР у Вашингтоні. Вибачте, але це було багато років тому, до того, як Пол Манафорт став частиною компанії Трампа. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп у своєму твіттері прокоментував звинувачення, висунуті проти екс-голови його передвиборчого штабу Пола Манафорта. Трамп також завдався питанням, чому ніхто не стежить за діяльністю Гіларі Клінтон та демократів. Американський президент підкреслив, що між його штабом і Росією не було змови.
СБУ бачить російський слід у теракті проти Ігоря Мосійчука, що стався 25 жовтня біля телеканалу «Еспресо». Про це розповів сам депутат. За його словами, слідчі вважають, що це була спроба вбивства Мосійчука. Адже мотоцикл, у якому була вибухівка, привезли за 10 хвилин до кінця прямого ефіру, на якому був нардеп Ігор Мосійчук. Він також спростував версію про те, що вибух був замахом на капітана поліції Михайла Мормеля. Є три основних версії замаху на мене. Практично всі три не виключають, що вони між собою можуть бути пов'язані. Крім цього, все більше і більше з'являється підтверджень того, що за замовленням вбивства мого стоять спецслужби Російської Федерації. Стан Ігоря Мосійчука середньої важкості. Йому ще доведеться робити операцію, аби вийняти осколки з стегна. Лікарі дають 2 місяці на реабілітацію. Зараз є травматичний перелом правої кінцівки, є скальпована велика рана правого стегна і дуже багато металевих уламків в різних частях тіла. Зараз ведеться динамічне спостереження за цими уламками, і час і метод видалення, коли їх видаляти, це буде рішатися в період неділі. 25 жовтня нардеп та політолог Віталій Бала постраждали від вибуху біля одного з телеканалів. 2 людей загинуло. Це капітан поліції Михайло Мормель та охоронець Мосійчука Руслан Кушнір. Ще одна жінка отримала черепно-мозкову травму. Вибори на тлі криміналу. У неділю українці обирали місцеву владу, депутатів та голів місцевих рад. Найгарячіше було на Дніпропетровщині. Там люди у камуфляжі напали на виборчу комісію, кинули 2 димові шашки та намагалися влити у виборчі урни олію. Під час штовханини постраждав поліцейський, член комісії та спостерігач. Однак бюлетені залишилися неушкодженими. 24 нападники затримані. 20 вже відпустили. Під час обшуку у затриманих виявили вогнепальну зброю. 4 з затриманих направлені до суду для обрання міри запобіжного заходу. Затримані 7 автомобілів, на яких пересувалися 24 особи. Вилучена зброя, зброя зареєстрована, але поліція буде перевірятися порядок її перевезення, буде доставлені в суд для обрання подальшої міри запобігання. Всього за виборчу кампанію до поліції надійшло понад 200 заяв. За фактом відкрито 10 кримінальних проваджень, з них 4 за спробу підкупу виборців, ще 2 за незаконне використання бюлетнів, решту за спроби навмисного знищення або пошкодження майна. Бунт, сепаратизм і розтрата. Такі звинувачення проти лідерів Каталонії висунув генеральний прокурор Іспанії Хосе Мануель Маса. Тепер Карлеса Пучдемона і його міністрів викличуть до суду для надання свідчень. А з огляду на серйозні звинувачення, генпрокурор заявив про можливість досудового арешту колишніх каталонських лідерів. За словами Маса, дії цих керівників викликали інституційну кризу, яка і призвела до проголошення незалежності регіону від Іспанії. Відомо, що екс-голова Каталонії Карлес Пучдемон у вихідні провів у себе на батьківщині в Жироні. Сьогодні він вилетів до Брюсселя. Там, за даними деяких ЗМІ, йому пообіцяли політичний притулок. Тепер ці звинувачення проти членів каталонського уряду розгляне Верховний суд. Адже обвинувачених усунули від виконання обов'язків, а значить, вони позбулися депутатської недоторканності. У фіналі українського танцювального шоу «Танці з зірками» станцювали «Хайтарму». Режисер та актор Ахтем Сітаблаєв з партнеркою Оленою Шаптенко під пісню Джамали «1944» виконали національний танок кримських татар. Ахтем Сітаблаєв повідомив, що так він поділився хвилюванням про свою батьківщину – Крим. Наразі це всі новини. Не пропустіть наступний випуск «Заман кримсько-татарської» о 21-й годині. А зараз ефір продовжить програма «Акшам». Будьте з нами.